На Дніпропетровщині стартує акція «Добра кава». Її організували спільно благодійний фонд «Кідо» і мережа автозаправочних станцій «Скай». Від 1 грудня, купуючи каву на АЗС «Скай», ви допомагаєте хворим дітям. Кожного місяця «Скай» спрямовує частину виручки до волонтерської організації «Кідо», яка збирає кошти на потреби дітей із онкологічними або серцевими захворюваннями. Програма лояльності мережі АЗС «Скай» вже набрала 150 тисяч постійних клієнтів. Якщо кожен із них придбає всього одну філіжанку кави, накопичиться сума у 150 тисяч гривень. У «Кідо» все прозоро і відкрито. Прослідкувати за розподіленням благодійних коштів, дізнатися про зібрану суму і про дітей, яким цього разу допомагають, можна на сайті фонду. Работает благотворительность теория больших чисел. Чем больше вот таких вот ручейков добра, чем больше таких вот гривен будет стекаться в один единый поток, тем больше мы можем сделать, тем больше мы можем спасти детей, тем больше мы можем помочь нашим отделениям в областной больнице, в городских больницах нашего города. Купая кофе на заправке для себя с чувством о том, что ты не только там выпьешь теплый напиток, получишь удовольствие, но ты еще кому-то поможешь, мы даем людям возможность понять, что помогать – это легко, помогать – это приятно. Приходите к нам в сеть АЗС «Скай», угощайтесь прекрасным швейцарским кофе, это 100% арабика, согревайте свое сердце, согревайте сердца маленьких детей.